Назву. А там а, землі. Десь ще там Львівська область. У нас тут. Ну, також Просто десь. локації, що не міняються. І ці настрої не сумувати цілковито з піснями, змаганнями, катанням на реалі, студенти на Шпіцбергені. Це звичайні уроки. Пропонувати дому скуються серед снігу. Документально він зняти там розказ. Хоч які ж вони домашні, вони живуть у спеціальних будинках.